Юзгаз отримала ще один шанс на Юзівське газове родовище. Міжвідомча комісія з організації підписання і виконання угод про розподіл продукції, УРП, відновлює роботу з приводу питання про передачу компанії Юзгаз БВ, Нідерланди, частки УРП по Юзівській ділянці, Харківська і Донецька обл. Про це повідомила прес-служба уряду. Також наголошується, що міжвідкомісія підготує конкурси ще по трьом нафтогазовим ділянкам у зв'язку з надходженням пропозицій від потенційних інвесторів. Зазначимо, що йдеться про розподіл вуглеводнів, відповідно, на ділянці Решетилівська, Полтавська область, на ділянці Берестянська, Львівська, Харківська, Дніпропетровська області, на ділянці Варвинська, Полтавська, Чернігівська області. Раніше повідомлялося, що НАК «Надра України» і її дочірня компанія «Укрнаука Геоцентр» сконцентрували 100 статутного капіталу компанії «Надра Юзівська». Засновником «Юзгаз» є інвестиційний фонд «Емерстон Енерги», що входить в «Емерстон Цапітал Партнерс» бізнесмена Ярослав Кінаха, Жарослав Кінач. За матеріалами сайту news.gr.com.